nie mają. Пать. Пасик. А ти паразит. Як тобі не стидно? Юра казав, що це саме у Славка ж є станок цей. А чого? Доказав, що десь то може бути. Ні, він не повинен. Гривня! Я питаюся бабусі, кофту передати, хорошо? Давай. Валя, спитай, скільки дизель там, вони знають. Вот они. Что ты на нашу всю камеру? Девчат меня. До свидания. До свидания, счастливого. Подожди.